Мене звати Наталя Паляниця, я кореспондентка Суспільного Хмельницький. Ми перебуваємо в операційній першого військового шпиталю ветеринарної медицини. І поруч зі мною знаходиться очільник цього закладу, професор ветеринарної медицини Кирило Чумаков. Я вас вітаю. Добрий день. Слава Україні! Героям слава! Кирило Анатолійович, познайомте зразу нас з песиком, який тут на операційному столі. Ну, цей песик відомий в кінологічному світі. Це службова собака з Харкова, яка постраждала під час бойових дій. Де і коли, я розумієте, не можу сказати. Але можу сказати одне, що собака вже вилікувана, от знімаються шви, і собака направляється назад на службу. Я вам скажу, що це вже 37-ма собака, яку ми повертаємо в ряди служащих тварин. Я би хотіла спочатку уточнити, що на базі районної лікарні ветеринарної медицини та створений перший військовий шпиталь ветеринарної медицини. У чому потреба була і у чому суттєва різниця, тому що це було створено під час війни? Я розкажу історію. На другий день війни за ініціативи голови військової адміністрації Сергія Гамалія і виконуючого обов'язки голови Держпродспоживслужби України, який перебував в той час на Хмельниччині, був створений перший військовий шпиталь ветеринарної медицини. Але історія шпиталя починається з 18-го року, коли кінологічна служба Національної поліції України створили мобільний ветеринарний шпиталь для обслуговування службових собак Національної поліції України. Я його очолив в той час, і ми проїхали всю лінію фронту, були Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Маріуполь. Якщо це зараховується, от з тих пір і живе шпиталь по сьогоднішній день на базі Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини. Під час війни страждають не тільки території, не тільки люди, але й тварини. І нещодавно ви повернулися з Київської області, з тих звільнених територій – Ірпінь, Буча, Ворзель, якими ви побачили світ тварин от тоді на тих територіях в той період. Це буквально, це місяць ще навіть не пройшов. Так, не місяць назад. Знаєте, ми коли тоді приїхали, от я працюю 30 років, і певно за 30 років я не бачив стільки біди в тварин, скільки я побачив за оцих 3 місяці, більше трошки. Ви знаєте, не так фізично втомлюєшся, як морально, коли дивишся на це. Дивишся на трупи коней десятками, які лежать на кіноспортивній школі. Дивишся на стріляних собак, дивишся на тварин, які були завалені в вольєрах, були завалені в вольєрах і лежали без води неділями. Постраждали дуже багато зоопарків, зооцентрів, реабілітаційних центрів на Київщині, Харківщині, ну, в принципі, по всій території України. Зрелище не з приємних, зрелище гнетуще. Ви знаєте, для людини, яка любить тварин, певно, страшнішого не може бути. Військовий шпиталь ветеринарної медицини надає допомогу не тільки службовим тваринам, які приймають участь у війні, а й тваринам вимушених переселенців. Кирило Анатолійович, до нас на Хмельниччину на тимчасове перебування приїхало понад 150 тисяч людей. І третина з них мали з собою своїх домашніх улюбленців. Ці люди звертаються до вас? По яку допомогу? Що саме ви їм говорите? Тому що тут і самого хазяїна треба заспокоїти, напевно, і так само тварині. Ви знаєте, так вийшло, що цих людей ми зустрічали в Хмельницькому непосередньо з самого приїзду. Це вийшло як? Кінотеатр «Шевченко». Так. Волонтерські ці організації, вони виділили з боку кінотеатра «Шевченка» приміщення, де перебували біженці з тваринами. В цьому приміщенні ми створили імпровізовану операційний стіл, лампа, інструментарій, от і Женя, і хлопці чергували сутками. Тобто сутки один, добу один, добу другий, добу один, добу другий. Приходилось робити від ампутації, це другий день війни ампутація з Харкова, да? Кіт, ампутація кінцівки. Робили від ампутації до кесаревих розтинів. Тобто в нас польові умови починались у центрі Хмельницького, в кінотеатрі «Шевченко». Певно, скільки кінотеатр стоїть, він ще не бачив такої картини, коли з даній культури робиться якісь хірургічні маніпуляції. Але приходилось це робити. Шпиталем було прийнято більше 3000 тварин біженців і вимушених переселенців. Для порівняння,
під час Великої Вітчизняної війни військово-ветеринарна служба провела лікування 1200 тварин. Це військові коні, службові собаки. І от порівняти... Це ви маєте на увазі на нашій території? Ні, це на території взагалі. За 4 роки Великої Вітчизняної війни обхват був хворих, поранених чи постраждалих. Так от для порівняння, в них 1200 за 4 роки, а в нас за 3 місяці, якщо брати службовими і всіх переселенців, вже скоро дійде до 5000 із виїздами. Угу. То для порівняння це настільки об'ємна робота зроблена, і все одно її мало. Ми зробили, певно, відсотків 20, а 80% – це руки волонтерів, благодаря яким волонтерським організаціям і вижили тварини під час війни, які оказались нікому не потрібними, яких залишали в домівках закритими, в квартирах вмирали собаки, звертали увагу тільки коли починався запах з квартири. Ви засуджуєте цих людей? Так, засуджую. Ви знаєте, людина рятується, це інстинкт спасти себе, спасти дитину. Ну, хіба тяжко випустити хоча б із квартири чи з двору цю собаку чи цих котів? Неважко. Я думаю, вони знайшли би якийсь прихисток, і потім би хтось би врятував. А так, втікти і залишити тварину в квартирі, зачинену, закриту, обрікти її на голодну смерть, а потім кричати, що мені так тяжко було, тому що я рятувалась, тому що бомбили. А значить, тварині не тяжко, так? Нащо ти тоді заводила цю тварину? У нас на Хмельниччині в реабілітаційних центрах знайшли прихисток також тварини-переселенці із зоопарків, як ви казали, та із різних шкіл. Яку найменшу і яку найбільшу тварину вам доводилося оглядати, оперувати, лікувати? Це Харків, це верблюди, це три верблюда харківських, а саме маленька, певно, це ми приймали отаку маленьку дівчинку з такими здоровенними бантами жовто-блакитними, один жовтий, один блакитний, з хомяком, хомяк Даша. От вона її сюди батьки привезли, вона гордо занесла постраждалого хомяка, який об'ївся під час подорожі з Маріуполя в Хмельницький. От ми його лікували. Не стільки хом'яка лікували, скільки робили так, щоб дитина заспокоїли, що з хом'яком все добре. От це самий великий, а це самий маленький пацієнт під час війни. Скільки зараз на стаціонарі перебуває тварин? І, зокрема, знаю, що тут у вас зараз лікується легендарна гроза з Маріуполя. От я би хотіла, щоб ви про неї трохи більше розказали. Я вам скажу таку інформацію, яку я можу сказати. В стаціонарі шпиталя зараз перебуває тяжких 25 тварин. Це без, я не рахую, службових тварин. Якщо порахувати, то це з першого чи з другого дня війни, з існування шпиталя, це, певно, пройшло більше 500 тварин через стаціонар. А що стосується грози, це дійсно легендарна собака. Та ця собака в Маріуполь попала з Одеського кінологічного центру, де в Одесі вона займалась, служила теж в Національній поліції України, як на нього кажуть, нюхач по розшуку людей. Вона спасла не одну сотню людських життів. Її ще мордочка на медалі кінологів, так? Так, я вам скажу про цю собаку одне. Що коли її евакуювали, коли евакуювали кінологічний центр, тому що ж тоді біда була, і біда не одного дня, її случайно передали не на ту перетримку. Тобто не тим людям, скоріше, так? Тим людям, так, то паніка, розумієте. Кінологи спішили врятувати тварин, їм треба було їх вивезти з Маріуполя. Тримали не в тих умовах, в загальних клітках, собака дуже хвора, стара. За місяць її практично добили. Ми коли її забирали в Дніпрі, я боявся, що я її не довезу до Хмельницького. Оставляти в Дніпрі її не було сенсу. Але в Хмельницький ми її везли дуже довго. Ми зупинялись через кожну годину, ми через кожну годину підкалювали через катетер. Я ж очі наш читав. Мені треба було її довести, мені треба було її вилікувати і передати, як живий пам'ятник службового собаківництва, живу і здорову. Я думаю, в нас це вийде. Зараз вона вже почала їсти, гуляє. Дуже слухняна собака, дуже добра. Коли приносять штатив, вона подає лапу, щоб її капали. Дай Боже, скоро закінчиться війна, і колись ми посміхнемося, покажемо здорову грозу, яка гавкає, яка їсть м'ясо,
віляє хвостом, і вернулась все-таки в свою домівку, в город Маріуполь. Ви багато теж спілкуєтеся з нашими захисниками. Всі втішаються від того, що бачать там фотографії, коли захисник з кицею чи з песиком, вони прихистять у себе в окопах тих самих тварин безпритульних. Що це їм дає? Ви знаєте, я довго не вірив, що, може, я неправильно кажу, що працівник Нацполіції може так сильно любити тварину. Але я своїми очами бачив, коли біда, і коли постеляна вєтош і сидить кінолог, замурзаний, тому що він тільки звітом, біля нього сидить цього службова собака, чуть ли не в обнімку. І з одної тарілки, от з одної тарілки вони їдять. І з тих пір в мене якесь так помінялась думка взагалі про... Я зрозумів, що кінологія – це не те, що призвання, це життя людини, як я казав. А що дає певно згадку про дім, коли ви бачите солдата з котеням. Знаєте, якщо певно спитати історію і минуле цього солдата, я думаю, вдома він теж був з котеням. І коли він тримає на руках котенятко чи писенятко, певно, він згадує дом, маму, гарне мирне життя. Чи просто добра людина. Не всі ж злі можуть бути. Навіть 90% добрих людей, правильно? Так що я думаю, що це, прежде всього, не тільки любов до тварин, но і любов до себе. Та людина, яка любить тварину, вона ніколи не образить людину і не обідить. Знаєте, це вже істина. Ви про це говорите, а я думаю і повертаюся в реалії війни, і думаю, тоді Росія, російські війська, воїни Росії, які бомблять міста, які вбивають людей, які вбивають тварин, вони тоді що? Або хто, якщо так можна сказати? Примати. Є такий біологічний вид тварин. Людиноподібні, знаєте, є. Хоча теж лікую деколи. Не тих приматів, а настоящих, в яких немає цинізму. От і все. Дякую вам, Кирило Анатолійовичу. Ми сьогодні спілкувалися з професором ветеринарної медицини, начальником першого військового шпиталю ветеринарної медицини Кирилом Чумаковим. Говорили про допомогу тварин в умовах війни. З вами була кореспондентка Суспільного Хмельницький Наталя Паляниця.